Висвітає Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого, яка в цьому році відзначатиме 155 років з дня свого заснування. На сьогоднішній день це провідний культурний заклад, який має в своїх фондах понад 5 мільйонів документів різними мовами світу. Це загальнодоступний заклад, який може відвідати будь-хто, незалежно від віку, статі, соціального статусу. Ми завжди раді бачити всіх тих, хто приходить користуватися нашими фондами чи відвідати наші соціокультурні заклади, які ми проводимо в межах наших віталень і клубів. В цьому році наша бібліотека долучилася до відзначення 150-річчя дня народження поетеси, громадської діячки Лесі Українки, відомої великої українки, не боюсь цього слова, всесвітньо відомої, її знають у всьому світі. До цієї дати наша бібліотека підготувала численні книжкові виставки, масові заходи, лекції, мистецькі виставки. Мам, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літа? Неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде бачиш, пташина сивенька скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? На що морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливо, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій сину, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де б під снігом поживу шукати. Нащо ж співає чутна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташина серденько, жде, що знову прилине весна.